Олег, слушай, выигрывать его нам спорим. Итак, скажи другу, хай він візьме своє число народження. У мене це 22. І він має його помножити на 10. Ось, у мене виходить 220. Затим ми беремо получене число і від нього віднімаємо 8. Ось в мене це виходить 8,12. Тепер беремо ось це число, ось це от, ось. І додаємо до нього 1. Беремо результат. І скажіть другу, щоб він запам'ятав останню цифру. І ви її будете знати. Тому що тройка в кінці получиться в будь-якому випадку. Вон там візьмемо, наприклад, 31-ше. Помножимо на 10. 310, потім 310. Відняттям 8. До 302. І до 302. Додаємо 1. І получаємо 303. Ось, хочете самі перевірити. В будь-якому випадку получиться одні тройки. От. Якось так, в принципі.